Вітаю всіх в ККЗ Україна. Сьогодні у нас фінали Кіберліги у місті Харків. І сьогодні проходять фінальні поєдинки з футболу, баскетболу, хокею та єдиноборством. First time playing basketball in this big NBA 2K, and, you know, big screen and this hall. It's very exciting, man. It's very nice. Україна сьогодні виграла Сполучені Штати Америки дважды. Що ми можемо певно сказати? Вітаємо! Понравилось, я б хотел, чтобы почаще было, чтобы больше было участников. Так в целом идея классная, поддерживаю, я приходил бы, играл. Ну, я уделяю FIFA 3 часа в день, тренируюсь усердно, я каждый день работаю и надеюсь, что смогу попасть на какие-то мировые турниры. We'll be right back.